споруду, яку ми бачимо тут поруч з церквою Різдва Пресвятої Богородиці, це катехетично-реколекційний центр імені митрополита Андрія Шептицького. У липні 2015 року наш митрополит Ігор благословив камінь, посвятив під початок будівництва. Тут вже триває впродовж 10 років. Ми здали в першу чергу і вже діти отримали можливість мати кілька додаткових класів, а відтак взялися до того, щоб будувати основний корпус. На початок має бути катехетичний центр, реколекційний центр, але ми так само мріємо про те, щоб згодом тут була повноцінна католицька школа, щоб це дало можливість нашим дітям вирости вільними, розумними, сильними і, найважливіше, правдиво побожними. Середовище, у якому виростають наші діти, має надзвичайно велике значення. Очевидно, що і будівля буде впливати, ми постараємося її завершити, щоб вона була чистенька і гарна, але понад усе – дух і серце. Просим! Можемо побачити, що за цей час, хоча це і 10 років, але це настільки масштабний проєкт, і навіть для такої парафії і добродіїв, які нам допомагають, він дуже великий. Але це майбутнє. Тут має бути дуже гарна їдальня для наших діточок. Ми в одному з класів, зліва і справа, зараз в половині того корпусу, є різні класи з різним призначенням. Ми перед тим збирали спільноти, думали, міркували, як це зробити, щоб всім було комфортно. Звичайно, все наперед не передбачиш, але тут добра нагода подякувати і архітекторам, і дизайнерам, що вони наші мрії стараються крок за кроком втілювати в життя. Церква сама по собі – це спільнота спільнот. Від колиски аж до Золотого віку є можливість собі долучитися до того, щоб бути разом. Є катехетична школа, відтак потім вівтарна дружина, марійська дружина. Дуже гарно у нас служіння своє виконують аніматори. Ми це бачимо в часі веселих канікул. І дуже багато дітей, і найважливіше, що з року в рік цей досвід життя, радості перед Богом передається з покоління в покоління. Є люди і добродії, які допомагають, в тому числі і допомогові організації, але понад усе, от в нас на парафії Різдва Пресвятої Богородиці ми досвідчили це чудо, що гривня в моїй кишені – це гривня. Якщо нас збереться більше і ми це правильно вкладемо, то ця гривня творить чудо.
Бо я думаю, що ми живемо в такому часі, коли діти повинні мати добру освіту. Але кожен з нас хоче мати добре вихованих дітей. І, звичайно, що життя віри будується на камені віри на Ісусі Христі. Ми стоїмо з насипною могилою, з якої, можна сказати, все почалось. Світлої пам'яті отець Василь Вороновський мав ідею, щоб з кожного куточку, де колись каралися українці, принести горсточку землі і зробити ту символічну насипну могилу. Тому ми пам'ятаємо наших попередників, які заплатили дуже дорогу ціну, і стараємося від них вчитися сміливо і правдиво робити кожен крок вперед. Від раннього дитинства до пізньої старості ми, учні Ісуса, покликані створити атмосферу, де нам добре, де ми один одному додаємо сили і де ми спільно будуємо. І це нормально, коли прийшов новий час незалежності, будувати майбутнє наших дітей. Це наша мрія.